Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль проходитиме в Ужгороді вже з 21 по 24 вересня. Захід присвячений темі гір, сталому туризму та збереженню природи. На брифінгу організатори оголосили короткометражні та повнометражні конкурсні і позаконкурсні програми. У нас знову велика подія в Закарпатті. Ви знаєте, що Закарпатський край зараз є тим хабом, в якому знаходиться дуже багато переселенців, дуже багато різних творчих особистостей, і Закарпатська обласна військова адміністрація всіляко сприяє для того, щоб культура та мистецтво продовжувала жити і відтворювати свої проекти. Під час показу стрічок у глядачів буде можливість поспілкуватися з авторами творів, зокрема з режисеркою Олесею Моргунець-Ісаєнко, Дмитром Гришко, Владіміром Муравиком та іншими. Крім кінопоказів, ми також робимо освітню програму. Це буде лекції, майстер-класи і панельні дискусії. Це і панельна дискусія фінкомісії «Кіно під час війни». Це і лекція «Знімай і впливай» Юлії Коваленко. Це і досвід туристичних гідів під час війни. Тобто ми стараємося захопити такі напрямки, як сталий туризм, тема екології і тема кіно на кінофестивалі. Фільмом-відкриттям фестивалю стала стрічка «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни» режисера Дмитра Гришка, яка була знята в Ужгороді у 2022 році. Завершить фестиваль документальний фільм Максима Мельника «Три жінки». Особливості кінофестивалю є те, що він абсолютно безкоштовний. Всі події це вдалося зробити завдяки нашим партнерам і спонсорам. Кожний день це буде спочатку лекційна освітня програма, одна лекція чи майстер-клас, а потім показ фільмів до ночі. Для популяризації карпатського регіону запровадили фотоконкурс. Таким чином, в комплексі всі ці заходи сприяють розвитку та популяризації карпатського регіону для українців та іноземних гостей. Цей фотоконкурс має шанси вийти вже за межі і розширити географію значно ширше, там за межами України, можливо, потім. Основними характеристиками його це те, що він прив'язаний більше до Карпат. Основною його ознакою є те, що всі фотографії і світлини мають бути зроблені в межах нашого регіону, там Карпат, зокрема. Це раз. Друге, це те, що там доволі серйозний технічний відбір. Він на рівні з міжнародними там фотоконкурсами. У фотоконкурсі є дві сталі номінації та одна партнерська. Цього року це буде «Люди Карпат». Воно створено під ідеєю Франкфуртського зоологічного товариства. Це наші партнери головні фотоконкурсу. І він вже присвячений конкретно людям Карпат, як вони проживають у регіонах і так далі. Ну і плюс у нас є традиційні номінації. Це категорія це пейзаж і тварини, рослини і гриби. Серед фільмів програми як українські, так і іноземні стрічки з усього світу. Всього на фестивалі покажуть 36 фільмів.